Чорна п'ятниця тільки розпочалась, а ми вже запускаємо марафон огляду продукції. А саме, щодня будемо розповідати про товари, які ви зможете забрати за суперцінами на нашому сайті в рамках нашої Чорної п'ятниці. Та сьогодні поговоримо про асортимент пальників для напівавтоматичного зварювання. На весь асортимент діють знижки на сайті, а зараз поговоримо про три модельки. А саме, МБ-15 Міні. Її вартість за 3 метри зараз 1296 гривень. Також в асортименті МБ-24 за 3 метри потрібно буде заплатити всього 2760 гривень. Ну і, звичайно, наймасивніший пальник в асортименті МБ-500W з водяним охолодженням. Вартість за 3 метри 5160 гривень. Мерчі, переходьте на наш сайт, робіть замовлення, дивіться асортимент та забирайте якісну продукцію від компанії «Градієнт».